60 років разом у Миколаєві для молодят зі стажем влаштували справжнє свято з весільним маршем, золотими обручками та вишитим рушником. Про історію справжнього кохання дивіться у сюжеті. Для великої та дружньої родини врядників спекотна серпнева неділя стала особливим днем. Рівно 60 років тому батьки Ганна Степанівна та Василь Пилипович офіційно одружилися. Ось це наша життя. Начинали с нуля, как говорится, не было тогда возможности, никто не мог помочь, ну, посылки пошлют родители. Все своим трудом, все своим этим самым. До того молодий матрос Василь та студентка Ганна познайомились у Криму на відпочинку. Потім два роки листувань та рідкісні побачення. Втім, перемогло кохання, і 21 серпня 1956 року стали сім'єю. Всякое было, но семья есть семья, поэтому откидываешь в сторону всякие обиды, всякие неприятности, все, и потом тянешь лямку. Кто в семье главный у вас? Мне кажется, у нас нет главных, не подсказывайте. У нас когда кто, это самое, всегда делаем то, что нужно для семьи. За 60 років подружнього життя ювіляри навчилися прислухатися один до одного, поважати думку іншого. А ще в любові та взаємоповазі виховали сина та доньку. Зараз мають дорослих онуків. Іти по житті рука об руку, друг друга підтримувати. Ну, пусть іноді не уряд десь це виходить, але все одно, як говорять милі, ругаються, тільки тішаться. Ну, по крайній мірі, друг другу допомагають, без друг друга жити не можуть. Ініціатором проведення святкової церемонії стали саме діти. До останнього вони не казали батькам про сюрприз. Для подружжя ж ця несподіванка є приємною. Ну от зараз, що би ви хотіли жені сказати? Ну, пожелати здоров'я, щоб вона довго і довго ще прожила. Вместе, щоб прожили? Ну, понятно, що вместе. Ну, а мені як вийде. Разом з молодятами та рідними радіють і співробітники Миколаївського міського палацу культури та урочистих подій. Кажуть, такі церемонії відбуваються нечасто, але завжди саме вони найщиріші та найзворушливіші. Їм є чим гордитися, у них є діти достойні, у них є внуки, і по-прежньому сім'я крепка, дружна. І, мабуть, ці сім'ї потрібно показувати як примір тим молодим, які сьогодні тільки думають о створенні своєї сім'ї. Наталя Приходько, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.